Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Як ви думаєте, яке питання найчастіше задають мені мої підписники та клієнти, які замовляють у мене послугу по розрахунку ПІТ? А чому в мене вийшла така мала сума повернення? А де гроші на дітей? А сума доходів велика, а повернення менше, ніж минулого року. А у друга сума така сама, а повернення більше. Може, ви щось не внесли? Може, трошки не додивилися? Може, програма погано рахує? Признаюся чесно, мене такі питання трохи дратують, бо відповісти на них одразу і двома словами неможливо. А моя відповідь «програма так порахувала» звучить теж якось не дуже, ніби я не знаю, звідки і що береться. А щоб перевірити, звідки що береться, треба витратити свій час і зробити перерахунок вручну, щоб пояснити клієнту. І тоді все стає ясно. Я завжди пропоную за окремі гроші зробити цей перерахунок і все розказати, але мало хто хоче доплачувати, щоб розібратися. Легше сказати, що просто бухгалтер поганий і не хоче зі мною розмовляти. Тому сьогодні я вирішила зняти для вас відео, щоб у разі необхідності просто відправляти це відео і людина сама змогла перевірити свій розрахунок. Хто зрозуміє це відео, користуйтесь. Хто ні, прошу задавати питання під цим відео або замовляти у мене розрахунок і пояснення до вашого ПІТ. Поїхали! Отже, на початку одразу відкрию вам головний секрет. Сума повернення – це всього-навсього вами сплачений податок мінус нарахований податок і плюс усі ваші пільги. Тобто ваша сума повернення залежить насамперед від того, чи правильно ваш бухгалтер цілий рік рахував вам суму податку і сплачував його до податкової. І все, що він переплатив за рік зайвого, все це повертається вам назад на ваш рахунок в банку. Отже, нарахований податок – це сума, розрахована програмою e-ПІТи або твій ПІТ на сайті податкової, і клітинка номер 130 в вашому розрахованому ПІТ 37. А сплачений податок – це те, що розрахував і заплатив ваш бухгалтер. Або сума з клітинки 86 з ПІТ 11 вашого роботодавця. Що важливо, нарахований з ПІТ 37, а сплачений з ПІТ 11. Віднімаємо від сплаченого податку нарахований, і з цього розрахунку виходить, що ми переплатили податку за рік 489 злотих. І їх нам повинна повернути податкова. Чому ж може виникнути ця переплата і як її уникнути, я розповім трохи пізніше. Це стосується неоподаткованих 30 тисяч і ПІТ 2. А зараз про другий показник, який впливає на суму повернення, а саме це про пільги. Усі існуючі пільги на момент заповнення декларації видно дуже добре, коли ви заповнюєте ПІТ через програму e-ПІТ. За це я люблю цю програму. Коли ви натиснете тут зелену стрілочку, відкривається віконечко, де детально розписується про кожну з пільг. Із формули по розрахунку повернення добре видно, що чим більше ви пільг маєте, тим вищу суму повернення ви отримаєте. Тож, щоб отримати максимально можливе повернення, треба врахувати максимально всі пільги, якими ви можете скористатися. Тому у кожного клієнта, який замовляє в мене допомогу в складанні декларації, я дуже детально розпитую про всі пільги. Про те, чи одружений він, чи ні, щоб скласти спільний ПІТ, чи дружина його знаходиться в Польщі, чи ні, чи є у нього діти, скільки дітей, чи одинокий він батько чи мати, скільки він має років, чи він студент, чи хоче скористатися пільгою про інтернет, а також чи є якісь додаткові доходи, окрім роботодавця. Це для того, щоб скласти не ПІТ 37, а ПІТ 36, наприклад. Також, чи ми можемо застосувати для нього пільгу на поворот і так далі.
Тож, якщо ви хочете скористатися моїми послугами і щоб я у вас все це розпитувала, то обов'язково пишіть мені на Telegram та Viber. Мої контакти є під цим відео. В нашому ж прикладі, який я використовувала для розрахунку повернення, у чоловіка є 2 дітей, і йому можна скористатися пільгою на 2 дітей. Вона складає на кожну дитину по 1112 злотих, або на 2 – це 2224 злотих. Цю суму ви можете побачити в клітинці 133 декларації під 37 після того, як ви її заповните. Тож сума повернення буде після розрахунку 2713 злотих. З них, як ми вже вияснили, 489 – це переплачений податок, а 224 – це гроші на дітей. І цю суму 2713 злотих видно в клітинці 145 під 37, яка називається сумарне повернення або лончний зворот. Найлегшу частину по тому, як формується сума повернення, я тільки що розказала. Сподіваюся, ви її зрозуміли. Але ж не все так просто. Бо є ще сума 30 тисяч злотих неоподаткованого доходу, про яку я обіцяла вам розповісти на початку відео. Саме через неї найчастіше ваш бухгалтер і переплачує податок. Бо в Польщі існує така система, що не можна автоматично не нараховувати податок на цю суму, на суму 30 тисяч злотих. А можна звільнити ці 30 тисяч злотих від податку лише тільки тоді, коли бухгалтер на вашій фірмі візьме від вас документ під 2. Під 2 – це ніби така заява, яка дає право вашому бухгалтеру одразу не нараховувати податок на 30 тисяч за рік. Що це за заява, як вона виглядає і як її заповнювати, дивіться 2 мої детальні окремі відео у плейлісті про ПІТ. Додатково під цим відео я залишу на них посилання і обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. І тоді вам стане все зрозуміло про цю заяву під 2. Але коротко я тільки що розказала, для чого заява ця потрібна. Тож, якщо ви знаєте, що у вас 2 дітей, і зі всіх пільг ви можете отримати тільки 2224 злотих, а сума повернена більше, то це на 99% може бути тільки то, що бухгалтер не взяв вас під другий. І вам треба підійти до нього і підписати цю заяву. З того моменту бухгалтер більше не буде нараховувати вам на 30 тисяч податків і перераховувати зайві податки до податкової. Звичайно, тоді в наступному році сума повернення вже буде меншою і буде дорівнювати рівно вашим пільгам. Але ви вже розумні і знаєте, що чим менше ви переплачуєте податку, тим менше вам повертається. І що більше, ніж ви маєте пільг, ви все одно від податкової не отримаєте, якщо подаєте індивідуальний під 37. Про більш складний випадок для вашого розуміння, випадок про спільний під, я розкажу наприкінці відео. А зараз розберемо ситуацію, коли ваш під індивідуальний і ви повинні отримати на 2 дітей 2224 злотих, а вам програма чомусь порахувала суму до повернення меншу. Коли це буває? Тільки тоді, коли сума сплачених податків за рік менша за суму 2224 злотих. Щоб зрахувати суму сплачених податків, треба вам взяти ваш під 11 і вибрати з нього суми 3 податків. Перший податок – це залічка на під, другий – складки на убезпечення сполечне і третій – складки на убезпечення здоровотне. Якщо ви бачите, що сума цих 3 податків буде менше за 2224 злоти, які ви хочете отримати на дітей, то ви отримаєте тільки ту суму, яку заплатили в бюджет. Якщо сумарно, наприклад, ви заплатили 500 злотих, то ви і отримаєте тільки 500 злотих, не більше. У мене така сама ситуація була, коли я тільки переїхала до Польщі. Працювати я почала у грудні і, відповідно, заплатила за цей рік дуже мало податку. Тому на дитину
я в першому році отримала тільки ту суму, яку заплатила у бюджет, тобто менше 1112 злотих. В цьому випадку, до речі, ситуацію можна виправити, якщо ви маєте чоловіку чи дружину, яка працює, і можете подати спільний ПІД. Тоді вже будуть рахуватись не тільки ваші сплачені податки, а ще і вашої другої половинки. І у сумі тоді може вийти сплачених податків більше, ніж 2224 злотих, і тоді ви отримаєте повну суму пільг. Також можна просто вписати дітей, наприклад, у декларацію чоловіка, а не дружини, якщо не вистачає податку. Це у тому випадку, якщо складаєте декларації окремо. Наприклад, якщо ви не можете подаватися разом, коли ви не знаходитеся у офіційному шлюбі, або хтось з вас має фірму на ричалті. Тоді ситуацію врятує тільки те, що впишете дітей у декларацію того, де податки більше. І нарешті ми добралися до ситуації, коли можна отримати більше повернення податку не за рахунок пільги і переплати, а за рахунок ще й того, що ви є одружені, і одружені ви офіційно. І ваша друга половинка проживає у Польщі, вона є резидентом Польщі, і ви маєте право робити з нею спільний ПІД. Зараз покажу вам розрахунок такого випадку і звідки беруться додаткові повернення при спільному ПІД. Щоб не плутатися, я візьму ту ж саму ситуацію з тими ж цифрами. Але зараз мені потрібно буде вже вручну перерахувати заробітну плату за рік, беручи дані з ПІД 11. Як бачите, з розрахунку міняється тільки сума, яка не оподатковується. Замість 30 тисяч при індивідуальній декларації тепер 60 тисяч при спільній декларації. І вийшла після перерахунку додаткова сума повернення 3162 злотих. Тож наприкінці мого відео можна вже намалювати таку схему. Плюс різниця виникає через те, що вас бухгалтер не враховує, одружені ви чи ні. І додаткові 30 тисяч, відповідно, теж не нараховує. Та ж ситуація, коли ви можете подаватися спільно з дитиною. Якщо ви маєте право це робити, то раджу обов'язково скористатися цією можливістю. Так ви отримаєте більше повернення податку за рахунок додаткових 30 тисяч на дитину. Особливо, якщо вистачає сплаченого податку, тобто платили ви в цьому році немаленький податок. І одразу скажу, що ці 30 тисяч – це не на кожну дитину, а на всіх дітей. Головне – мати право подавати таку спільну декларацію разом з дитиною. Ну ось, на сьогодні все. Ніби хотіла я як простіше розказати, а відео все одно вийшло величеньке. І нагадую, що сезон ПІД вже розпочався, і ті, хто з якихось причин не подає його самостійно, можете звертатися до мене на Viber і Telegram. Номер Viber і Telegram я залишу внизу під відео. І також для тих, хто замовить у мене допомогу по ПІД, я вишлю вам ще вордовський і екселівський документ як відеоінструкцію до сьогоднішнього відео. А кому просто було корисне це відео і цікаво, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Далі буде цікавіше. А на сьогодні все. Всім па-па!